Від сплати за землю звільнені. Через карантин українським підприємствам дозволено не нараховувати і не сплачувати за землю з 1 березня по 30 квітня поточного року. У Кам'янській міськраді переконані, ця законодавча норма ставить під загрозу зарплатню бюджетникам, матеріальні і соціальні виплати. Аби попередити бюджетний колапс, очільник Кам'янського Андрій Білоусов записав відеозвернення до керівництва держави. Налог на землю – це той налог, який 100% зачисляється в місцеві бюджети городів. Я розумію, коли освобождаються от уплаты налога на землю мелкий и средний бизнес. Но я не понимаю, почему освобождаются от налога на землю крупные промышленные предприятия, которые сейчас, слава богу, продолжают работать. За два месяца вот этих каникул мы недополучим 100 миллионов гривен. Місцева влада направила до Києва численні офіційні запити і зустрілася віч-навіч з керівниками найбільших підприємств міста. Стояла зустріча з директорами крупних підприємств наших промислових, таких як ДМК, Азот, Южков. В телефонній бесіді з іншими підприємствами ми спілкувалися. Але найголовніший питання – це те, що зв'язано з прийняттям закону і зміною податковий кодекс. Сумарно це порядок десь 120 мільйонів. Для міста це дуже велика, звісно, сума. Її невозможно просто, це огромна дірка в бюджеті. Через фінансові канікули у зоні ризику розрахунки за енергоносії, підтримка транспортної системи. І найголовніше – покупка медикаментів та впровадження протиепідемічних заходів. У той же час, за податковим кодексом, підприємства вправі не подавати уточнюючу податкову декларацію зі змінами податкових зобов'язань. Таким чином, необхідні кошти надійдуть в бюджет Кам'янського в повному обсязі. Я, чесно, попросив не використовувати право подавати декларацію. Тобто, щоб вони, те, що вони подали до 20 февраля декларацію на год по платі за землю, де ежемесячно расписаны платежи, все-таки не уменьшать платеж по земле. Потому что платеж по земле, он никуда не расщепляется, это наше жизнеобеспечение и развитие города. На ситуацию, яка поставила під загрозу наповнення місцевої скарбниці, керівники містоутворюючих підприємств відреагували. Але одностайної відповіді на пропозицію міської влади поки не дали. Разом з тим, промислові гіганти Кам'янського виробництво не призупиняють. І ресурсами міста користуються, як і до карантину. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».